Це була масштабна спецоперація, до неї задіялись абсолютно усі правоохоронні структури Хмельниччини, це і управління протидії наркозлочинності, і ДБР, і СБУ, також прокуратура. Встановили в процесі розслідування слідчі, двоє командирів відділень головного управління ДСНС Хмельницької області разом зі своїм колишнім колегою орендували в обласному центрі офіс, там фасували і зберігали підготовлені до продажу наркотики. Зазвичай товар збували гуртовими партіями, відправляючи замовлення по всій країні за допомогою одного з поштових сервісів. Також підозрювані продавали наркотики місцевим дилерам. За оперативною інформацією правоохоронців, щомісяця ділки реалізовували близько 10 кілограмів наркотичних речовин. Обох командирів відділень затримали за місцем зберігання наркотиків під час підготовки до чергового замовлення, а їхнього третього спільника у власному помешканні. Раніше правоохоронці відслідковували їхню злочинну діяльність і задокументували кілька фактів збуту ділками канабісу та амфетаміну.